Твое море. Твое радио. Марион, Евпатория, 106.8 FM. Всім привіт, з вами Сергій Сухобойченко в програмі «Онлайн-події третього сектору». Це програма, яка створена Інститутом розвитку креативних технологій та мас-медіа у партнерстві з телерадіокомпанією «Маріон» і громадськими організаціями України та за кордоном. І сьогодні у нас дуже цікава тема про молодих мам. І з нами на прямому зв'язку Валентина Ткачук, голова Вінницької обласної громадської організації «Територія мам». І наш інформаційний партнер, громадська організація «Громадський простір». Так, і я ще бачу з нами поруч наша колежанка з міста Судак Наталя Кіріченко. Добрий день. Так, випусковий редактор Анна Кохан. Так, і сьогодні мовчатимуть з нами в прямому ефірі Сергій Зуєв, місто Алчевський, і Михайло Міненка, місто Сімферополь. Так, я хочу звернутися до нашої колежанки Валентини Ткачук. Валентина, доброго дня. Доброго дня. Рада вас чути і бачити. Я от давно займаюся молодими мамами і хотів вас питати, у тебе спитати, як так сталося, що ти об'єднала мам у громадську організацію? У них багато вільного часу, нічим зайнятися? Як сталося? Сталося, що просто я сама по собі дуже активна і, ну, звичайно, перший рік після народження дитини весь час присвячувала повністю їй. А потім, вже коли їй виповнилося десь півтора рочку, з'явилося трошечки більше вільного часу, можливість поспілкуватися в інтернеті, на форумах мам. І там я побачила, що в великих містах, ну, насамперед в Києві, мами дуже активні, і їхня активність не закінчується з народженням малюка. Вони відвідують різні майстер-класи, приходять на різні зустрічі. Я подумала, чому б не спробувати організувати щось подібне в Вінниці. А все почалося з групи в соціальній мережі ВКонтакті. Потім туди почали підключатися мами, і була перша спроба організувати майстер-клас. На майстер-клас, на першу нашу зустріч, прийшло 9 матусь і 6 діток було разом з нами. А татусі відпустили, так? Ага. Татусі відпустили? Татусі відпускають, тому що це зустрічі відбуваються в основному в будні дні, коли татусі на роботі. Тобто, коли в вихідні мами повністю присвячують час сім'ї і своїм чоловікам. Тому татусі, ну, якби тут питань навіть і не виникло. Вони не знали, просто... вони не знали просто. Можливо, і не знали, можливо, хтось і знав. Ну, я думаю, так би якби... не відпустили. Ні, я думаю, що тут не відпустили, навіть такого, ну, якби питання не поставало, тому що це класно, це, по-перше, не дуже багато часу, це тому що, ну, під дитину треба підлаштовуватися в будь-якому разі. Максимум це півтори години. І от відбулася перша зустріч, її проаналізувавши, якби організовувалось потім ще декілька, а потім ми переросли в громадську організацію, тому що вдалося влаштувати, ну, якби здійснити декілька проєктів масштабніших. Ми робили і сімейний квест, ми робили свято батьківства, і новорічний сімейний бал-карнавал. Тобто для цього всього потрібно було, ну, не просто там клуб для мам, який там ніхто його не знає, нічого не... Ну і виникла ідея зареєструвати громадську організацію. А раніше була, були спроби організувати громадську організацію? Чи був досвід? Чи просто не так? Було. Не було, абсолютно. Да? Абсолютно. І скільки років в організації? Наприклад, я... Що-що? Скільки років в організації вже? В серпні 2012 року. Вже навіть пів року немає. Тому я хотів спитати зразу. А гранти, грантова діяльність? Ну, все тільки починається, так? Починається, але вже я, в принципі, в тому році не буду, що ми не зареєстрували громадську організацію. Від спілки молодіжних організацій Вінниччини я подавала на нашу місцеву владу грант, от по таким от зустрічам, правда, там не хватило буквально декілька балів для того, щоб він пройшов. І ну ось зараз я планую активно зараз якби присвятити цьому час, тому що деякі навики по роботі є з грантами, але ну таких
такої ще спроби, щоб от повністю сісти і написати. Я відчуваю, що в 2013 році, ну, буде щось. Класно, я тільки тим і займаю зараз. Гранти. Ну, давайте разом будемо писати. Тому що я тут, ну, нещодавно в Євпаторії, я сам з Євпаторії, і ми зробили спробу створити майданчики дитячі. І нам це вдалося. Там поставили 37 майданчиків, а залучили до цього руху створення дитячих майданчиків 114 прибудинкових територій. Так там я спочатку думав, що треба об'єднати молодь, там дідусів, бабушек. А так сталося, що основною силою стали молоді мами. Угу. Ну, молоді мами – це взагалі сила. Ну так, і тому я так, досвід дуже великий співпраці з молодими мамами. Класно. Будемо співпрацювати. Ну так, я вам передам весь матеріал, подивитись, тому що це класно. А Вінниця – велике місто, так? А, ну, 370 тисяч населення. Угу. Це майже як три Євпаторії. Так, Аня, а ти нас чуєш? Да. Анна? Да. Що ти скажеш, як молода мама? Я не знаю, я в такому не участвовала. Не могу ничего в общественной сказать. Деятельности молодых мам. Да, и в деятельности не собирались так. Я думаю, весело, конечно. Судя по глазам Валентины, они блестят. Ну, якби це, взагалі, я можу сказати, що мама, яка знаходиться в декреті, може все. Тому що це час, коли ти присвячуєш вихованню дитини, а діти зараз народжуються такі, що там, вони, їм не можна просто сказати, ну, не можна, якось, да, повторюсь, їм заборонити просто неможливо, їм потрібно пояснити, вони хочуть розвиватися, вони хочуть до, ну, мають ту якість, яку не має зараз більшість дорослого населення. От тоді якоїсь допитливості, вміння відшукувати відповіді на запитання. І от, щоб відповідати цим сучасним дітям, ну, мамі якби теж треба розвиватися. І це чудовий час для, щоб присвятити своєму хобі, наприклад. У мене дуже багато знайомих, які, з якими я познайомилася завдяки території мам, які от дійсно під час декрету ну, розцвітають, навіть вдається деяким власну справу відкрити, тому що вони ну, не ходять на роботу, на яку просто так треба собі ходити для того, щоб і там і гроші якісь заробляти, і там для галочки. А от присвячують час собі, знаходять свою улюблену справу і розвивають її. Потім деякі навіть не виходять, вони якби з декретної. З декрету, там остаються. Так, залишаються вдома, і чоловік радий, і гроші є, і дитина якби доглянута, тому класно. Я послухав і слухав, але в нас вже 9 хвилин майже закінчилося, і в онлайн-проєкті з нами була Валентина Ткачук, Вінницька громадська організація «Територія мам», обласна організація, вибачаюсь. І це онлайн-проєкт «Події в третьому секторі», створений громадськими організаціями України та за кордону у партнерстві з телерадіокомпанією «Маріон», громадська організація «Громадський простір», наш інформаційний партнер. З вами був Сергій Сухобойченко. Дякую Наталі Кириченко, Анна Кохан, Сергій Зуєв і Михайло Міненко. Твоє море, твоє радіо. Маріон, Євпаторія, 106,8 FM.